ці вихідні на стадіоні «Локомотив» відбувся п'ятий тур відкритої першості міста Поділ серед аматорських команд. Це була фінальна гра, в якій за перемогу боролись найсильніші команди. Загалом їх було п'ять. Футбольний клуб «Котовський асфальтно-бетонний завод», футбольний клуб «Імперія холоду», «Більшовик», «Локомотивне депо», комплексна дитяча юнацька спортивна школа «Локомотив». Організатором змагань була Федерація футболу міста Подільськ на чолі з Матвеєвим Юрієм Анатолійовичем. Ці змагання були святом не лише для безпосередніх учасників, а й для любителів спорту. Гра була цікавою та захоплюючою, адже команди відчайдушно змагались за звання найкращої. У запеклій боротьбі третє місце посіла команда Котовського асфальтного бетонного заводу. Друге місце посіла команда «Локомотивне депо». І переможцями стала команда «Імперія холоду». Всі команди-переможці були нагороджені кубками, медалями та грамотами. А також були відзначені кращі гравці команд подарунками та пам'ятними статуетками. Кращим бомбардиром став Олександр Морозов, захисником Данил Саулков, воротарем Вадим Граждан, нападником Ярослав Жигора. Отож, вітаємо переможців і бажаємо назавжди залишатись прихильниками цього прекрасного виду спорту.